Привіт-привіт! Та добро пожалувати до нового епізоду подкасту «Вивчай українську з Вікторією». Спонсор цього епізоду – Аарон. Дякую тобі, друже, за твою підтримку на Патреоні. Підтримка – support. Якщо ви хочете мене підтримати, ви можете це зробити на сайті Patreon, ставши моїм патроном. Приєднуючись до суспільства Patreon, тобто Patreon Society, ви отримаєте доступ до ексклюзивних матеріалів і ком'юніті на Discord, де ми будемо проводити регулярні зустрічі по відео і аудіо, щоб спілкуватися і вивчати українську разом. Зустріч означає meeting. В цьому епізоді хочу поговорити про одну зі своїх слабких сторін. Слабка сторона – це та сторона, яка... де я не сильна. Слабка сторона. Weak side. А саме про емпатію або здатність до емпатії. The capability for empathy. Я вирішила присвятити цей місяць, лютий, розвитку своєї емпатії. Присвятити означає to dedicate. Тож я вирішила присвятити цей місяць лютий. Лютий – це місяць зими, тобто це місяць, останній місяць зими. Я вирішила присвятити цей місяць лютий розвитку своєї емпатії. І це видалося нелегко. Видаватися is to work out or to happen. І це видалося нелегко, або це було нелегко. Адже я не зовсім розумію, що таке емпатія і з чим її їдять. Не зовсім it's not completely, not fully. Адже я не зовсім розумію, що таке емпатія і з чим її їдять. З чим її їдять – це такий вислів, it's a saying, який означає it means what is it really about, literally with what it's eaten. З чим її їдять? It's a spoken Ukrainian. Розмовна українська. Але спочатку давайте розберемося, що таке взагалі емпатія. Розбиратися означає to explore or to figure out. Розбиратися. Тож спочатку давайте розберемося, що таке взагалі або загалом емпатія. Емпатія – це слово, яке ми часто чуємо у суспільстві. Будь емпатійним або людина емпат. Наприклад, тест 16 особистостей має в собі теж людей емпатів. So, it's the reference to 16 personality test. В наступних епізодах я поговорю детальніше про цей тест. Це поняття таке відоме, що ми не задумуємось над його значенням. Таке відоме, it's so famous, поняття означає this concept. Це поняття або ця концепція така відома, що ми не задумуємось над його значенням. Можна сказати, що воно у всіх на вустах. У всіх на вустах
Це теж вислів, який означає, що багато людей про нього говорять. Вуста – це таке слово, яке є синонімом слова рот. So mouth – вуста. У всіх на вустах, so in everything's, everyone's mouth. Mouth. Отож, що таке ця емпатія і з чим її їдять? З Вікіпедії empathy від грецького patho – співпереживання, so compassion. Це розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи у формі співпереживання. Розуміння – це understanding. Розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи у формі співпереживання. Особа is a person, особа або особистість, людина, тобто. Тож, це парадоксально, але мій досвід, experience, показав мені, що часто, often, емпатія – це як щастя, happiness. Воно з'являється, коли його менш за все шукаєш. So, you know, happiness comes when you least expect it, right? А чому так є? Напевно, тому що емпатію не можна підробити. Підробити означає is to fake something. Підробити. Наприклад, підробка. Наприклад, можна сказати «це підробка», тобто «це не є справжнім». Це підробка. Отож, напевно, емпатію не можна підробити. Емпатія тісно пов'язана з автентичністю або справжністю. Емпатія, на мою думку, це щире почуття доброзичливості до іншої людини. Тобто це коли я щиро зичу добро. So, to wish well, зичити добро. Це коли я на боці тієї людини. Тож, бути на чиємусь боці означає to be on someone's side. Тож, бути на боці тієї людини. Наприклад, можна спитати, чи ти на моєму боці? Або на якому ти боці? На чиєму ти боці? On which side are you? Отож, емпатія – це коли я на боці тієї людини і сприймаю. Сприймати is to percept. І сприймаю переживання тієї людини. Переживання – it's experiences тієї людини як свої власні, as my own. Причому я залишаюся собою. Я пробувала бути емпатійною в конкретних ситуаціях, але людина, до якої я виражала свою емпатію, часто сприймала це агресивно і закривалася. Closed up. Можливо, тому що я зовсім не емпатійна людина. Зовсім completely. Це доволі таке радикальне ствердження. Statement. Але я не бачу в цьому нічого поганого. Nothing bad.
У кожного є свої сильні і слабкі сторони. Мої сильні сторони – це мислення, творчість та вивчення мов. Це нагадує мені одне з питань інтерв'ю, тобто розмову, яку проводять роботодавці, коли влаштовуєшся на роботу. Влаштуватися на роботу означає to find a job or to search for a place or to get a job. Вони просять перечислити сильні і слабкі сторони. Тож роботодавці, the employer, employees, no, the employers, I confused those two, so the people who hire you, роботодавці, бо вони дають роботу, тому вони називаються роботодавці. Тож вони просять перечислити сильні і слабкі сторони. You know, they asked you on the interview to list your strong and weak sides very often, very common question on interview. Сподіваюся, я пройшла це інтерв'ю на посаду хоста подкасту Learn Ukrainian with Victoria. Ха-ха. Did you get it? It was a joke. Okay. Мої слабкі сторони – це емпатія, спілкування, communication, та розуміння, understanding, інших, та, як то кажуть, літання в хмарах. Літання в хмарах означає буквально flying in the clouds. І це такий вислів. Наприклад, ти що в хмарах літаєш? Часто каже нам вчителька в школі або мама. So it's basically to be zoomed out or to be really spaced out. Літати в хмарах. Отож, досить літати мені в хмарах, і ми підійшли до кінця цього епізоду. Тепер я хочу знову повторити сказане, але швидше. Приємного прослуховування! Отож, спонсор цього епізоду – Aaron. Дякую тобі, друже, за твою підтримку на Патреоні. Якщо ви теж хочете мене підтримати, ви можете це зробити на сайті Patreon, ставши моїм патроном. І перейдемо до теми цього епізоду. В цьому епізоді хочу поговорити про одну зі своїх слабких сторін, а саме про емпатію або здатність до емпатії. Я вирішила присвятити цей місяць лютий розвитку своєї емпатії. І це мені видалося нелегко. Адже я не зовсім розумію, що таке емпатія і з чим її їдять. Але спочатку давайте розберемося, що таке взагалі емпатія. Емпатія – це слово, яке ми часто чуємо в суспільстві. Будь емпатійним або людина-емпат. Наприклад, тест 16 особистостей має в собі теж людей-емпатів. В наступних епізодах я поговорю про цей тест більш детально. Це поняття стало відоме, це поняття таке відоме, excuse me, що ми не задумуємось над його значенням. Можна сказати, що воно у всіх на вустах. Але що це таке емпатія і з чим її їдять? З Вікіпедії empathy від грецького patho – співпереживання. Це розуміння стосунків, почуттів, психічних станів іншої особи в формі співпереживання. Це парадоксально, але мій досвід показує мені, що часто емпатія – це як щастя. Воно з'являється, коли його менш за все шукаєш. А чому? Напевно, тому що емпатію не можна підробити. І я пояснювала, що таке підробка. Тож емпатія тісно пов'язана з автентичністю, справжністю. Емпатія, на мою думку, це щире почуття доброзичливості до іншої людини. Тобто це коли я щиро зичу добро. Це коли я на боці цієї людини. І я пояснювала, звичайно, що таке бути на чиємусь боці.
Тож це коли я на боці тієї людини і сприймаю переживання тієї людини як свої власні. Причому я залишаюся собою. Я пробувала бути емпатійною в конкретних ситуаціях, але людина, до якої я виражала свою емпатію, часто сприймала це агресивно і закривалася. Можливо, тому що я зовсім не емпатійна людина. Це доволі таке радикальне ствердження, але я не бачу цьому нічого поганого. У кожного є свої сильні і слабкі сторони. Мої сильні сторони – це мислення, творчість та вивчення мов. Це нагадує мені одне з питань інтерв'ю, тобто розмову, яку проводять роботодавці, коли влаштовуєшся на роботу. Вони просять перечислити сильні і слабкі сторони. Сподіваюся, я пройшла цю інтерв'ю на посаду хоста подкасту Learn Ukrainian with Victoria. Мої слабкі сторони – це емпатія, спілкування та розуміння інших, так як то кажуть, літання в хмарах. «Ти що, літаєш в хмарах?» – може сказати мама або вчителька в школі. Отож, досить мені літати в хмарах. І це все на сьогодні, мої любі слухачі. Сподіваюся, вам було цікаво послухати цей епізод на тему емпатії. Якщо ви хочете мене підтримати, ви можете це зробити на сторінці Patreon. Тепер питання до тебе, любий слухач. Що таке емпатія для тебе? Чи є це твоя сильна сторона? So, що таке емпатія для тебе? What is empathy for you? Чи є це твоя сильна сторона? Is it your strong side? Чи це твоя слабка сторона? Пиши в коментарях. Буду рада спілкуванню. І я вам кажу до зустрічі. Па-па!